Всім привіт, народ! Вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні мова піде про краскопульт. А саме, як відкрити штуцер. Краскопульт Аурита, він не дорогий. І тому не все в ньому так добре. То на грунтовку 1,8 може бути і недорогий. Та як в більш дорожчих вже версіях там проблеми з таким не буде ніколи. Та й тут відразу стоїть штуцер. Так, що саме треба? Треба відкрити оцей розім. І закрутити штуцер, такий перехідник. Тут у нас швидкий розім. Так, мені треба манометри підключити. І отак мені в магазині порадили спочатку на штанг, потім на пістолет. То не є добре, так як буде два швидких розіми, так як буде лишня вага і лишня довжина краскопульта. Що не дуже інколи добре. Так, в чому саме проблема? Проблема в тому, що кожен з нас, хто дивиться то відео, має якесь чуття в руках і не годен відкрутити. Не зривається. Тут різьба 1/4. Ну, всі ми орієнтуємося, яка вона приблизно такої товщини, як тут, такої там приблизно. І просто зривати її дуже тяжко. Ніхто за то не береться, в інтернеті не знайшов, як відкручувати. І вирішив спробувати сам. Так як отак не вихід підключати на штанг, потім на пістолет. Що я буду робити? Я буду гріти феном, так як я думаю, що там скорше за все якийсь різьбовий герметик. Я не вірю, що так як патичок в чупа-чупс на гарячо запхали і все. Я думаю, що там все-таки є різьба. Добре, поїхали. Фен 1600 Вт, максимально 500 градусів, відстань 5 см. Гріємо сам штуцер. Зато можна не боятися, ну а можна відкрутити, я не буду відкручувати. Гріт до такого стану, що рукою не гон втримати. За саму ручку. Тримав через шмату. Тут бачимо, я вже пробував через шмату ключем тримати. Не йшло. На гарячо пішло. Значить, не боїмося. Гріємо і відкручуємо. Отак, бачимо, там був якийсь клей. І що цікаво, дуже мало різьби. Тут більше різьби. І щоб той штуцер зайшов до опори, до кінця, прийшлося прогнати різьби. Отакий мечик. 1/4. Все. Зараз посаджу на фумленту. Так. Тут швидкий розім відкручуємо, він вже буде непотрібний. І так. Тут відразу на штанг. Одне з'єднання, менша довжина на 4 см. І так має бути. Значить, не боїмося, відкручуємо, нічого йому не буде. Все, всім удачі. Одного я не зрозумів, де 8 атмосфера? Має бути 8-10. Ну, ніяк не 7. І ще й 4-5-6 йде добре, а 7 вже верх ногами. Це як 80-90 і 100 теж верх ногами. Бракує 8 атмосфери.